Чи любите ви наше місто так, як люблю його я? Впевнений, таке питання готові поставити чи то владцям, чи то людям, які мають відповідати за благоустрій і презентабельний вигляд обласного центру, багато лучан. І загалом, якщо поступальний рух до змін на краще у Луцьку, треба визнати, таки спостерігається укультурення парку культури, майдан біля РАЦСу, ремонт проспекту Волі, фонтани на Театральному і таке інше. Все ж є місця, які облагородити давно треба було б, але щось ніяк то зробити не вдається. Сьогодні про місцину над стиром між двома мостами, що на Шевченка та на Ковальській. Пригадався мені один древній анекдот з того приводу. Зустрілись якось двоє друзів. Те, се, один і каже: «А ти знаєш, сьогодні знову у Париж хотів». «О», здивувався інший, «ти раніше був у Парижі?» «Ні», відповів шанувальник столиці Франції, «раніше теж хотів». Так от, оте міжмостове надстир'я у Луцьку хотіли окультурити давним-давно. Ще мер Кривицький, який вже 5 років, як у інших кращих світах, називав красиву набережну своєю мрією. Потому і його наступники бралися за мрію Кривицького, але хотіти і могти – дві великих різниці. Старшенькі мужчини про це дуже добре знають. Про одного такого старшенького, який кріпко хотів, але так і не зміг облагородити оте надстир'я на набережній, сьогодні і поговоримо. Мова про В'ячеслава Віталійовича Алфьорова, власнику найцентральнішого з усіх центрових готелів Луцька та багатьох інших бізнесів і будівель належить ще й офісно-житлове приміщення поруч із заводом електротермометрія на Ковальській понад стиром. Тут у певний час пан Алфьоров наобіцяв керівництву міста гідропарк, купу відпочинкових зон, якісний благоустрій території і всяке таке інше. В'ячеслав Віталійович майже у Маяковського тоді перетворився. «Я знаю, набережна буде, тут буде Луцьк цвісти, але, якщо дозволять, мені будинки там звести». Саме у цьому переконував тоді тільки іншими словами Алфьоров. Коротше, наобіцяв ледь не Майами Біч у Луцьку, але ж пан В'ячеслав жукбитий, тому тільки і обіцянками обійшовся. Та ніяких документів зобов'язань не підписував. А обіцянка, як відомо, цяцянка. І ще відомо, що говорити, назвемо це так, не мішки совати. І тим більше не серйозні енерго- та фінансово-затратні роботи по благоустрою проводити. В результаті будинки будуються, а територія біля річки, де мав бути гідропарк, у поліські джунглі перетворюється. Ну, теж розвага, чому ні? Екстремальна, щоправда, з нарко- та алкозалежними аборигенами, сміттям, щурами, вужами і все таке інше, але менше з тим. Ну, а якщо серйозно, то відмазки великого бізнесмена на кшталт екоактивісти проти і ще щось подібне сміхотворні і на дурників розраховані, а ми не такі, тому поки мені і ще багатьом лучанам матюкатись хочеться. Але якщо ви, пане Алфьоров, не візьметесь за голову, не почнете відповідати за свої слова, то про вас згадуватиму з такою частотою, що і вам полихословити забажається. І про казино, і про смертельні ДТП, і одним словом, є про що згадувати. Подумайте. Немає що й думати тим, хто ще не підписався на 12-й канал у YouTube. Бігом! І то вже! Це для вас дуже просто, а для нас у цей непростий час дуже важливо. Вподобайка, коменти, репост після перегляду для кожного з вас має бути як посадити дерево, побудувати будинок і виростити сина для будь-якого справжнього чоловіка. Must have. Так що не сачкуйте, а лайкніть, прокоментуйте і поширте.